вони повинні бути зареєстровані там, де живуть люди, а не в офшорах. Гроші, які збираються по країні, це сотні мільярдів, по області це мільярди, повинні витрачатися не на футбольні клуби, чи яхти, чи якісь там вілли за кордоном, а вкладатися в енергозбереження, в забезпечення якості того, що про що я говорив, встановлення лічильників за рахунок постачальника, завчасна заміна мереж, щоб потім зима не прийшла ніжданно.